Як прем'єр-міністр я міг би сховатися за Національну комісію регулювання енергетики і комунальних послуг, сказати, що це не уряд, не прем'єр підписував постанову, вони незалежний орган, призначаються президентом, задавайте їм запитання. Це буде цинічно, мілко і просто слабо. Влада, і в тому числі я, як прем'єр-міністр країни, приймав політичне відповідальність і політичне рішення щодо реформи в газовому секторі країни. І я буду нести цю відповідальність. І готовий перед вами всіма звітувати за це. Нагадаю, що у нас цифра зараз, пільгова цифра, це 3600 гривень. Звідки взялась цифра 7188 гривень? Це так звана повна цифра. Беремо ціну імпортного газу, множимо на ПДВ, додаємо 4% спеціального збору, додаємо 900 гривень за транзитування, і в нас виходить ця цифра. 7188. Щодо цифри 3600 гривень. Я ще раз хочу з цієї трибуни підтвердити про те, що дійсно собівартість газу власного видобутку, підкреслюю собівартість, про що я заявляв, і не тільки я, неодноразово, складає в залежності від скважини, від підприємства, від 70 до 100 доларів. І вам щойно керівник «Укргазвидобування» про це відверто зазначив. Але в цю собівартість не входить саме основне – інвестиції. Інвестиції, які нам необхідні для того, щоб бурити нові скважини і щоб позбутися взагалі залежності від російського газу як такого. Тому якщо ви візьмете реальну собівартість «Укргазвидобування», до неї додасте ПДВ, ренту, тарифи і транспортування, ви вийдете на ціну 3600 гривень. Це саме та ціна 200 кубічних метрів газу, які ми даємо як пільгова ціна для населення. 200 кубічних метрів газу по 3600 гривень кожен громадянин країни отримає. Прошу всіх дуже усвідомити, чому ми пішли на реформу цього газового сектору. Не тільки для того, щоб прибрати олігархів, не тільки для того, щоб прибрати корупцію, а для того, щоб накінець-то змінити систему, яка існувала 20 років. Система тарифоутворення 20 років була наступна. Бідний ставав бідніший, багатий ставав багатший. Тому що той, хто має хату 1000 квадратних метрів, той, хто заробляє не 1000 гривень, а 10, 15, 20, платить так само, як людина, яка має 70 квадратних метрів, і має мінімальну пенсію чи мінімальну заробітну платню. Треба припинити дотувати багатих, а допомогти бідним. Система субсидій спрощено працює наступним чином. Там складна формула, але я її спробую спростити. Якщо домогосподарство, середньостатистичне українське домогосподарство, на місяць витрачає більше, ніж в середньому 10% на оплату житлово-комунальних послуг, то все, що вище цих 10%, покриває держава. Тобто бідна сім'я чи сім'я, яка витрачає більше 10% на газ, на електроенергію, на житлово-комунальні послуги, вона напряму отримує субсидію від держави і вона не буде платити це з кишені. Це платить держава. Це наша відповідальність. Це є принцип соціальної справедливості. Не дотувати багатих, а допомагати тим, хто цього потребують. Ця тема носить в першу чергу політичний характер. Це завжди було. Ні один уряд, жоден уряд не брав на себе відповідальність підвищення тарифів. Ну всі ж політики беруть опитування. І на перше питання, як прореагує народ України на підвищення тарифів, ну найдіть мені одну людину у світі, яка скаже, це добре платити більше. Але це єдине правильне рішення. Тому що ми платили не просто більше, ми виплачували сотні мільярдів з державного бюджету. Ми опалювали атмосферу, ми привели країну, підкреслюю, країну до банкрутства. Я вже не кажу про НАК «Нафтогаз України». Наша ціль сьогодні, і вона є абсолютно реальною. Ми реформуємо газовий ринок, ми почали і реально зреалізували реформу НАК «Нафтогаз». Ми змінили наші стосунки з російським «Газпромом» і почали купувати газ в Європейському Союзі. Ми запровадили програму енергоефективності. Ми повинні інвестувати у внутрішній добуток і зменшити споживання ресурсу. Якщо ми це все зробимо, без політиканства і без оцих гасел, через 10 років Україна буде повністю себе забезпечувати газом. Це наша ціль і ми її досягнемо.